Доброго дня. В наявності в Вінниці класне авто Renault Megane 4 2018 року випуску з рідним пробігом 126 тисяч кілометрів. Машина за домовленістю може переїхати в Київ. Класно збережене авто на новій всесезонній гумі Michelin. Гарний збережений салон. Шість тисяч пробігу. Безключовий доступ. Круїз-лімітатор. Двозонний клімат. Датчики світла, дощу, тиску в шинах. Гарна автівочка. Ціленька шторка. Запаска з інструментами нова. Звертайтеся, 18-й рік, 126 тисяч рідного пробігу.